Реагувати на сигнали повітряної тривоги. Рятувальники провели профілактичний рейд в одному із торгових центрів Івано-Франківська. Усе для того, аби трагедія у Краматорську не повторилася. Докладніше у наступному сюжеті. Ось так рятувальники разом з працівниками та відвідувачами торгового центру відпрацьовують порядок дій під час повітряної тривоги. В нашому торгівельному центрі є план евакуації на будь-яку надзвичайну ситуацію. З початком бойових дій в Україні ми додатково проводимо навчальні тренінги і роз'яснювали роботу серед персоналу. Наші співробітники на початку сигналу тривоги знають, що кожен має почати робити. Насамперед, наша задача – це зберегти життя наших клієнтів і наших співробітників. Про ризик ракетних ударів пам'ятають і покупці. Запевняють рятувальників, що у випадку тривоги залишають корзини з товарами та прямують до укриття. З тої ситуації, що зараз в країні є, що дійсно по Краматорську, по тому всьому, що треба не нехтувати правилами безпеки, щоб, так як роз'яснення йде, залишити на місці тілешку, ніхто її не візьме, покинути приміщення. І по закінченню тривоги можна повернутися і проплатити свої покупки. Я знаходжу те місце, на мою думку, яке більш безпечне. Да? Тобто не перебуваю в масі людей, в скупченні масовому людей. Добре, що рятувальники проводять роз'яснюючу роботу серед населення. Це дуже важливо, на мою думку, оскільки не всі розуміють, як себе поводити в таких ситуаціях, а особливо потрібно більш пильну і детальну роботу проводити з дітьми. Ганна з міста Харків, яке постійно обстрілюють російські загарбники. Ділиться, аби уберегти себе, завжди реагує на звук сирени. Якщо я знаходжусь вдома в цей час, то я вимикаю електроприбори і намагаюся піти в ту кімнату, де менше вікон, точно спуститися на перший поверх, не залишатися на другому поверсі, де менше вікон, і якщо є можливість, то притримуватися правила двох стін. Працівники служби надзвичайних ситуацій роздали відвідувачам листівки з алгоритмом дій під час повітряної тривоги, а працівникам закладу продемонстрували на конкретних прикладах, до чого призводить людська байдужість та необережність. Військовий час дуже важливо розуміти про правила поведінки під час повітряних тривог, і це відповідальність кожної людини відповідати за свої вчинки, відповідати за свою небезпеку, за свою безпеку. І тому навчальні тривоги дуже є дієвими, бо людина практично розуміє, що їй треба робити в надзвичайних ситуаціях. Нагадаю, 27 червня росіяни обстріляли ракетами торговий центр у Кременчуку. За попередніми даними, загинула 21 людина. За медичною допомогою звернулися близько 50 осіб.